Ви вважаєте за правильне, що кожну зараз нашу нозологічну одиницю, включаючи хронічний риносинусит, треба комплексно лікувати за участю декількох препаратів. Вони ж впливають один на одне, і ми не знаємо, як вийти з цього. Може, є, треба, ну, хоча б старатися залишатися на монотерапії. І я розумію, що там багата планова етіологія і патогенез захворювання, але разом з тим поліпрагмазія, вона ж просто біч теперішньої фармакотерапії. Абсолютно правильно, Григорій Лізарович, дякую вам за просто розкішне запитання. І ось отут, шановні колеги, чим відрізняється сьогоднішня фармакотерапія від класичної? От дивіться, базове лікування, два топічних препарати, топічний кортикостероїд і топічний розчин морської солі. Це препарати безсистемної дії на організм. Фактично, ця терапія не підпадає під критерії поліпрагмазії. І додається один із препаратів залежно від клініку патогенетичної форми. А оце може бути, скажімо, синопред, це може бути цитрин, це може бути монтелукаст, в залежності від конкретної клініку патогенетичної форми. І тоді ми якраз цим і запобігаємо поліпрагмазії, тому що ми використовуємо принцип таргетної терапії. Два топічних препарати і фактично тільки один препарат системної дії, який відображає, ну, скажімо так, особливості патогенезу як синдромального хронічного риносинуситу, що це є клінічний синдром. От якщо ми говоримо про хронічний риносинусит, шановні колеги, ось отут ми повинні пам'ятати про технологію, яка називається ступенева терапія. Дуже гарно вона представлена для алергічного риніту. Да? От ступінь. Допустимо, в залежності від ступеня тяжкості призначається топічний кортикостероїд, цитрин і монтелукаст. Ну от середня схема така. Це середньої тяжкості. Досягається ремісія, відміняється монтелукаст. І дивимося на контроль над симптомами. Добре контролюються симптоми, тоді ми відміняємо або цитрин, або флікс, в залежності від того, що більше турбувало пацієнта. Якщо ринорея, то відміняємо кортикостероїд. Якщо більше закладеність носа, то відміняємо цитрин. От. І, власне кажучи, ось отут, тут важливо, от поліпрагмазія – це не такий, як кажуть, ну, неізбіжний такий варіант, коли нам треба досягнути ремісії. А вже після досягнення по ступеньках ми йдемо вниз і досягаємо одного-двома препаратами того, що називається контроль над симптомами. І от тоді все нормально.